Час новини на нашому телеканалі. У студії працює Олена Нечитайло. Вітаю. 208 військових з 15 областей України сьогодні склали присягу у 198-му навчальному центрі Миколаєва. Серед них і наш земляк, 22-річний житель Золотоноші, матрос Богдан Головня. Присягнувши на вірність державі, він освічився своїй дівчині. Як це було, бачили наші миколаївські колеги. Перед тим, як курсанти присягнули на вірність батьківщині, начальник 198-го навчального центру Шаген Шайволодян оголосив подяку їх батькам. Серед них – жителька Житомирщини Тетяна Данилюк, мати солдата Юрія Гаврилюка. Що перше відчуваю? Хвилювання і тривогу за дитину, але і гордість. Гордість за те, що він зробив свій вибір і вирішив він піти по батьківських стопах, як то кажуть, тому що батько також служив у Збройних силах військово-морських сил, також, і син також захотів сюди прийти служити. 23-річний Василь Дубовий – житель Тернополя. Сьогодні офіційно став матросом військово-морських сил України. Має вищу освіту, тому термін його строкової служби – 1 рік. У 2018 році, після агресії Російської Федерації поблизу Керченської протоки, я слідкував за подіями захоплення українських моряків. І після завершення університету я вирішив вступити на службу саме в Військово-морські сили України. Василь Дубовий говорить, якщо відчує у собі здатність бути корисним на службі, підпише контракт. Мої очікування – це отримати якісні знання за новими натівськими радянськими стандартами. Мої очікування – це бути добрим військовослужбовцем в загальній стіні Збройних сил України. Мої очікування – це мати реальний досвід і бути корисним війні з Росією. Протягом 20 хвилин усі строковики присягнули на вірність державі. Після цього відбулася ще одна урочиста подія. 22-річний житель Золотоноші Черкаської області матрос Богдан Головня освічився своїй дівчині Вероніці Копил. Вероніка, кохана, в цей святковий день для всіх присутніх і для мене особисто. Я хочу тобі подякувати за твою доброту, вірність, чесність і довіру. Намеки були, звісно, але я думала, що це більш-менш як шутки. Коли до мене підходили офіцери і казали, що треба кудись вийти, то я вже зрозуміла, що буде і як. Протягом місяця курсанти проходили військову підготовку. Результати задовільні, говорить начальник 198-го навчального центру Шаген Шайволодян. Поповнення гарне. Скажу, що на відміну від минулих призовів, більш свідоме, відповідальне. Скажу, гідно засвоїли програму навчання. Пройшли навчання і виконання навчальних стрільб, контрольних стрільб з використанням нашої навчально-матеріальної бази. Скажу, що ми задоволені цим молодим поповненням. Сьогодні у військових вихідний. З 8 по 10 січня на території центру перебуватимуть представники інших військових частин, у складі яких і служитимуть строковики. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Прикрасу «Різдвяний павук» сьогодні виготовляли на майстер-класі в обласному краєзнавчому музеї. Це підвісна декоративна конструкція із соломи. Наші предки вірили, що такий павук відганяє негатив від будинку та привертає вдачу, розповідає Вікторія Научук, завідувачка. Подробиці у наступному сюжеті. Заготовка повинна бути приблизно такого розміру. Давайте зробимо його середненьким. Для створення павука присутні обирають матеріал на свій смак. Одні виготовляють зі справжньої соломи, інші – із пластику. Спочатку нарізають 12 однакових за довжиною та шириною соломин. Вони символізують кожен місяць року. Ми з вами беремо і просто нанизуємо усі 12, рахуємо раз. Коли людина розпочинала цю роботу, вона обов'язково молилася, обов'язково, розумієте, читала, заспокоювалася. Потім соломини нанизують на бавовняну нитку та поступово формують фігуру ромбічної форми. Ми беремо дві соломиночки, оці, які ми нанизали, і отак беремо їх, і отак всередину, раз, і прокрутили.
Спробувати зробити такий оберіг до музею сьогодні прийшла Ольга Дьоміна. Каже, працює арт-терапевтом і часто щось виготовляє власноруч. Але різдвяного павука і соломи робить вперше. Успокаювати треба. Це заспокоює на душі відчуття благополуччя, любові, світла. Ця солома була на сонці, енергія в неї сонячна. Дуже просто, це як ігра, як творчість і як забава, сповнена радістю. Учасниця майстер-класу Інна Герасимова розповідає, у її домі вже висить солом'яний павучок. Жінка зробила його позаторік. До Різдва у 2020-му вирішила виготовити ще один оберіг. Традиції, так, відповідно, ті традиції, які, на жаль, були втрачені, але зараз вони відроджуються. І це дуже гарно, що є люди, які дають таку можливість відродити, повернутися до витоків того, що нас відрізняє від інших. Тобто це своєрідний код, який повинен бути відроджений. Чому? Тому що поки ми не зрозуміємо, хто ми є, то ми не будемо розуміти, де ми повинні бути в майбутньому. Таку прикрасу виготовляли і соломи останніх обжинків. Вивішували павучка у так званий червоний кут у будинку, говорить завідувачка відділу етнології обласного краєзнавчого музею Вікторія Наумчук. Це місце неподалік від ікон, в якому біля якого розташовували всі атрибути різдвяні. Це обов'язково і дідух, і кутя. Зі слів Вікторії Наумчук, у давнину люди вірили, що такий оберіг налаштовує родину на позитив протягом року. Цей павук, він енергетично налаштовує ту родину і тих людей, які заходять до хати, на позитив. І, відповідно, очищає хату від негативної якоїсь енергетики. Раніше, як заходили до хати люди знайомі, незнайомі, то обов'язково за реакцією павука слідкували, якою є людина, якою вона внутрішньо є. Чи вона позитивна, чи вона негативна, чи вона прийшла з добрими намірами, чи з поганими думками. Якщо людина приходить, чогось не такого не зовсім добре налаштована, намагалися цю людину посадити за стіл, розважити. Вікторія Наумчук переповідає легенду, чому предки почали виготовляти павучків як обереги. Мати Божа, ховаючи Ісусика від недовірків, сховалася в печеру, а павуки заснували вхід у печеру. І солдати, і люди такі агресивно налаштовані, які проходили мимо печери, помітили, що вона заснована в печеру, не зайшли. І таким чином малий Ісусик був врятований. І від того часу вважається, що якраз в кожному хаті, в кожній домі має бути ось такий оберіг, який врятував Ісуса. І вірять, що він обов'язково врятує кожну родину від різних негараздів. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Екоторбинки з новорічними принтами шиє черкащанка Яніна Танцюра. До різдвяних свят передасть їх малозабезпеченим родинам. Допис про це вона розмістила в соціальній мережі. Друзі вирішили підтримати її ініціативу і запропонували наповнити торбинки солодощами та фруктами. Деталі Ольга Котля розповість. Щоб зробити ручки, нам треба відміряти 8 см ось такої тканини. Вона дуже плотна і буде добре тримати. Вирізавши необхідні смужки тканини, майстриня Тетяна Ткачук починає шивати їх з основою сумки. За години встигає зробити з десяток таких. 1,5 сантиметр у нас відмірюємо строчку, робимо, закріплюємо обов'язково дуже. І ручечки теж закріплюємо. Тоді ми обробляємо аверличком краї сумочки і сумка готова. Цю міні-майстерню у селі Мошне облаштувала черкащанка Яніна Танцюра 3 місяці тому. Кошти для придбання обладнання отримала, вигравши грантовий проект. Ідея допомагати малозабезпеченим родинам з'явилася, каже, коли була соцпрацівником. Знаю, що в них скрутне становище з продуктами. Є декілька сімей в селах, в яких планується народження діток. Це вже буде 3-4 дитинка. І ось я розумію, що у них є потреба в постільній білизні. У великій торбині у нас буде постільна білизна, а менші торбинки адаптовані по розміру до торбинка з мандаринами і торбинка з цукерками. Такі торбинки будуть практичні у використанні, додає Яніна Танцюра. З ними можна ходити і до магазину, і до школи, і брати в подорож. Матеріал я обирала натуральний, який може коли викинеш цю торбинку, вона розкладеться в природі буквально за рік-півтора. Ось матеріал двонитка,
спеціально адаптована під друк, і вона міцна, витримує і прання, і дощ. Ручку робили довжиною, щоб дитина могла носити через плече, наприклад, спортивну форму або в школу шкільну форму. Коли торбинка повністю шита, майстрині обирають ілюстрації та написи для кожної з них. Їх друкують на спеціальному принтері. Думаю, що ми сюди переробимо напис «Мрій, кохай, живи». Ось, і якусь гарну новорічну мишку або ж Діда Мороза. Крайній етап за термопресом, додає Яніна Танцюра. Все приклали, вирівняли, закрили це все папером для випічки. І залишили. Кілька хвилин, і екосумка з новорічним принтом готова. Будуть ще ось такі торбинки-сіточки, в які я планую вкладати мандарини і фрукти, там яблука. Передати такі пакунки малозабезпеченим родинам планують напередодні Різдва. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Черкаські борці провели перше тренування у 2020 році. Зі слів тренера Олександра Зелінського, вони були тиждень у відпустці. Нині готуються до нового сезону. Більше дивіться далі. Чили? Да. Забули все? Да. Ні! О! Так, скажіть, як з цим боремося? Я там дію, що ви нічого не забули, що ви були на канікулах. Так, Олександр Зелінський зустрічає на першому тренуванні 10 своїх підопічних. Серед них 7-річний Павло Кострицький. Я вдома тоді віддихав, тому що я тоді заболів. І я тренувався з татом, качав прес, зжимався. І мені було сьогодні легко. 7-річний Матвій Лебединець розповідає, сьогодні на тренуванні працювали у спарингу. Додає, виконував трикутник. 3 секунди в партері. Арман, до кінця, головою толкай. Хорошо. Ванька, до кінця. Молодець. Це такий прийом, його роблять на спині. Суперник стоїть так на колінах, як я зараз сижу, і бере захват. Тренер Олександр Зелінський розповідає, як спортсмени готуватимуться до змагань. Тиждень – це втягуючі тренування, це більше техніки, менше фізичного навантаження. Потім помірно будемо додавати їм вже ударна техніка і потім вже більше фізичне навантаження. 2-3 тижні ми будемо їх готувати вже чисто по фізо. 3, 2, 1, старт! На завершення тренування спортсмени проводять гру «Король татамі», у якому двічі перемогу здобув Арман Селянко. Ми сідаємо на спинами, кожен до себе спинами, і потім, коли нам говорять, грати, то ми беремо і просто не можна всіх витолкнути і за красну лінію. Той, хто стається один на в межах красної лінії, той вирує в цій грі. Не знаю, просто тому що сильний і вдача сильна в мене. Зі слів тренера Олександра Зелінського, спортсмени готуватимуться до лютневого чемпіонату області. Олена Нечитайло, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому на все. Гарних вам вихідних!